СБУ повідомила про підозру соратнику Пригожина, який запустив канал РосТБ на тимчасово окупованій Херсонщині. Йдеться про кремлівського політтехнолога Олександра Малькевича. Саме він запускав пропагандистські так звані медіа і проекти в різних країнах світу. І, до слова, нині телеканал «Таврія» продовжує працювати на тимчасово окупованій частині Херсонщини. І, як повідомляють в офісі генпрокурора, зловмиснику і його поплічникам загрожує до 12 років з в'язниці.